Вітаємо! Нині ми презентуємо модельну навчальну програму інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» для 5-6 класів закладів загальної середньої освіти, яка розроблена авторським колективом у складі. Гущина Наталія Іванівна – кандидат педагогічних наук, доцент кафедри відкритих освітніх систем та інформаційно-комунікаційних технологій Державного закладу вищої освіти «Університет менеджменту освіти», авторка підручників, навчальних посібників, інтегрованих курсів «Основи здоров'я» та «Я досліджую світ». Василашка Ірині Павловні, завідувача сектору інноваційних форм та методів діяльності педагогічних працівників відділу STEM освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти, автора підручників, навчальних посібників, інтегрованого курсу «Основи здоров'я» та STEM освіти. Модельна навчальна програма для 5-6 класів «Здоров'я, безпека та добробут» розроблена на підставі державного стандарту базової середньої освіти з урахуванням положень концепції нової української школи та державного стандарту початкової освіти, тому що предмет «Здоров'я, безпека, добробут» є логічним продовженням інтегрованого пропедевтичного курсу «Я досліджую світ», який у 5-9 класах реалізується вже в окремих предметах. Метою інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» як складника соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі є розвиток особистості учнів та учениць, яка здатна до самоусвідомлення, гармонійної соціальної і міжособистісної взаємодії, спрямованої на збереження власного здоров'я та здоров'я інших. Зміст інтегрованого курсу структурований таким чином, щоб зберегти наступність і послідовність вивчення тем від 5 до 6 класу, врахувати міжпредметні, з іншими предметами соціальної та здоров'язбережувальної галузі, або міжгалузеві зв'язки з природничою, громадянською та історичною, мовною, літературною, математичною, інформатичною і технологічною галузями. Основною ідеєю концепції побудови програми в адапційному циклі базової середньої освіти 5-6 класи є поступальний рух дитини через призму особистісного виміру від внутрішнього «я» до гармонійної та безпечної взаємодії з навколишнім світом, побудови взаємин у спільноті та суспільстві у цілому. І відповідно до цієї концепції, ідеї виокремлено 5 змістових ліній. «Вчусь вчитися», «Моя безпека», «Моє здоров'я», «Мій добробут» і «Я серед людей». У кожній змістовій лінії виділено мегатеми, які уточнюються під темами. Обсяг, глибина і науковість їх розкриття, організація освітньої діяльності змінюється в кожному класі відповідно до зростаючих пізнавальних і психолого-вікових особливостей здобувачів освіти. За необхідності і виходячи з наявних умов навчально-методичного, матеріально-технічного забезпечення та потреб здобувачів освіти, учитель або автор навчальної літератури може самостійно розподіляти обсяг годин, відведених програмою, на вивчення окремого розділу, а також змінювати порядок вивчення розділів або тем. Зміст програми бажано розкривати через навчально-пізнавальну діяльність, через роботу з різними джерелами інформаціями або проєктно-дослідну діяльність. Перевагу необхідно віддавати інтерактивним, творчим, багатоваріативним формам або видам діяльності, що ґрунтуються на активній співпраці всіх учасників освітнього процесу, наприклад, роботі в групах, обговоренні, мозкових штурмах, розробці концептуальних карт, сюжетно-рольових іграх, екскурсіях, моделюванні розв'язання проблем тощо. У рубриці «Види навчальної діяльності» вказано орієнтовний перелік видів навчальної діяльності, які сприяють формуванню ключових умінь і навичок щодо здоров'я, безпеки та добробуту. Учитель може пропонувати власну тематику для обговорення або бесід, досліджень, проєктів, акцій, практичних і творчих завдань
зокрема й тих, що підлягають обов'язковому оцінюванню. Провідний принцип інтегрованого курсу – навчання через дію. Не потрібно давати готові знання, необхідно створити такі умови, щоб здобувачі освіти могли самостійно здобувати знання через пошук інформації та її опрацювання, обговорення, спостереження, навчальне дослідження. Щоб цього досягти на заняттях, необхідно створити невимушену атмосферу спілкування, змінити роль учителя задля активізації самостійної діяльності здобувачів освіти, віддавати перевагу інтерактивним діяльнісним формам і методам навчання, як от дослідження, проєктування, моделювання, аналіз ситуації, сюжетно-рольова гра, командна робота тощо. Використовувати навчання за технологією проблемне навчання, перевернутого класу, що передбачає самостійне опрацювання нового навчального матеріалу учнями і практичне його закріплення на заняттях. Реалізовувати STEM-проекти, які сприяють формуванню у здобувачів цілісного системного світогляду та розвитку ключових компетентностей. Проводити заняття на природі, вивчати правила та інструкції, використовуючи реальні об'єкти, артефакти, тренажери, симулятори і таке інше. Сприяти розвитку творчості, ініціативності, підприємливості, відповідальності за власну справу та її результат. Ще одною особливістю нашої програми є STEM-орієнтованість. Як це забезпечено у програмі? Основним методом реалізації STEM-підходів є використання проєктної методики. У нашій програмі подані орієнтовні назви проєктів до більшості запропонованих тем та підтем. Продуктом STEM-проєкту, як правило, є створення прототипу або моделі, наскрізна лінія моделювання, інтеграція змістових ліній, системне застосування дослідницьких методик навчання закладені у змісті програми і також сприяють реалізації STEM-підходів. Оволодіння здобувачами освіти ключовими компетентностями буде більш результативним за умови підтримки їх батьками чи опікунами, за умови тісної співпраці з батьківською громадою на засадах партнерства. У програмі «Види навчальної діяльності, які можна виконувати з допомогою дорослих», позначено зірочкою. Виконання вправ спільно з дорослими буде сприяти підвищенню дорадчої ролі батьків і опікунів, розвитку відкритості та зворотнього зв'язку між школою та родиною, підвищенню рівня здоров'язбережувальної компетентності всіх членів сім'ї, переконанню щодо сучасності та якості системи освіти з інтегрованого курсу, підвищенню значимості громади в управлінні життя суспільства з питань здоров'я, безпеки та добробуту. Шановні колеги, наш авторський колектив відкритий до співпраці. Ми раді надати допомогу тим, хто буде створювати навчально-методичні продукти за нашою програмою.